телевізійні новини Миколаївщини продовжують для вас свою роботу. Наші журналісти розкажуть про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. У Миколаєві 63 учасникам АТО виділили земельні ділянки. За це рішення з другої спроби проголосували сьогодні депутати на другому пленарному засіданні чергової сесії Миколаївської міської ради. Перед голосуванням до депутатів звернувся голова Асоціації ветеранів Афганістану і воїнів АТО. Хотіли би виразити побажання. Коли в 2014 році була комісія спільна по контролю за виділених земельних ділянок для учасників АТО, ми хотіли, щоб ця комісія знову відновила свою діяльність, а також, щоб цю комісію були введені представники асоціації ветеранів Афганістану і АТО. Також, щоб були введені представники військових частин, шпиталю, тобто організації, які будуть направляти наших воїнів, правильно оформлювати документи. Земельних ділянок щоденно не з'являється більше. Тому насправді кількість земельних ділянок обмежена. Ми також розглядаємо можливість щодо процедури фінансової компенсації цих земельних ділянок, аби люди розуміли, що вони ніколи вже нам не отримують цих ділянок, бо вони не з'являться. Проте, згідно нормативно-грошової оцінки цих земельних ділянок, мали можливість отримати кошти. Ці 63 ділянки депутати намагались проголосувати ще у вівторок. Згрупували їх у пакет. Таким же пакетом голосували і на другому пленарному засіданні. Рішення підтримало 36 депутатів. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві нагородили чоловіка, який на воді врятував хлопчика. Подяки та подарунки вручало керівництво підприємства, на якому працює рятівник, та співробітники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. До цього колективу хочу вам подякувати за ваш героїчний вчинок, за врятоване дитяче життя і Сергій Леонідович. Якщо б побільше було таких чоловіків, які наважуються на то більше таких новин гарних, цікавих і позитивних висвітлювала служба порятунку. І щиро ваше серце, прийміть від нас подяку. Одна з жінок почала кричати, що хлопчика зносить на матраці просто у море. Миттєво спрацювала якась реакція. Просто кинувся у воду, потім його б ще далі занесло. Доплив, ухопив за матрац. Одне прохання лише було, щоб тільки з матрацу не стрибав, оскільки потопаючого важче рятувати, ніж людину на матраці. Потім курсували до берега. Витягнув на берег. Дитина, звісно, сильно злякалась. Головне батьків попереджувати. Якщо ви приїхали з дитиною, за нею треба хоча б наглядати. Не вміє плавати, так нічого її на матрац садити. Навіть на цих матрацах написано, що вони мають властивість упливати. Ось так і вийшло цього разу. На матрацах написано, що матраци мають свойство упливати. 18 липня о 14:27 на автодорозі Ульянівка-Миколаїв поблизу поворота на село Кандибина Новодеського району сталося зіткнення мікроавтобусу «Мерседес-Бенц Спринтер» та вантажівки «МАН». Є постраждалі. У дорожньо-транспортній пригоді тяжкі травми отримав 29-річний водій мікроавтобусу. Швидка доставила постраждалого до Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. Ввечері, десь о 15-й годині, карета бригади швидкої медичної допомоги до нас доставила постраждалого. Зі слов бригади, це стався дорожньо-транспортний випадок, при якому водій мікробаса отримав травми, які були поводом для госпіталізації в стаціонар. На час потрапляння до нас було діагностовано декілька переломів скелетної травми нижньої та верхньої кінцівки. Хворий був в важкому стані, нестабільний, тому він з приймального відділення був піднятий до реанімаційного відділення, до палати інтенсивного лікування, де було призначено відповідна терапія, і на сьогоднішній день хворий жив, він стабілізований. По кінцевій стабілізації стану його буде проведено хірургічне втручання по стабілізації перелому зламів кінцівок. На місці події працювала слідча оперативна група. Правоохоронці з'ясовують усі обставини справи.
Правоохоронцями розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція статті передбачає від накладення штрафу до обмеження волі сроком до 3 років. Наразі проводиться перевірка, встановлюються всі обставини події. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, Андрій Завротній, телевізійні новини Миколаївщини. Підсумували попередній сезон та озвучили плани на майбутнє. У концерт-холі «Юність» відбулася традиційна зустріч футбольного клубу «Миколаїв» з болівальниками. У сезоні, що минув, «Корабели» посіли 10-ту позицію. Головний тренер команди Руслан Забранський каже, могли фінішувати краще, але команді не вистачило кадрового потенціалу, через що втрачалися очки. Вторим кругом доволений. Другим колом задоволений, тому що ми йшли у першій трійці за набраними очками, по другому якби півріччю чемпіонату. Так, наприкінці трохи нам не вистачило рівноцінної заміни, тому що ті 11 чоловік, які тягнули весь чемпіонат, десь наприкінці втомилися. Потрібні були заміни, а їх рівноцінних не було. Тому десь ми в кінці трохи не дограли. Вдома з Балканами треба було вигравати, та й у Краматорську, в принципі, можна було поборотися. Попечителя клубу Сергія Кантора на зустрічі не було. Задачі на наступний сезон він озвучив у відеозверненні до вболівальників. Перед головним тренером я поставив задачу. Ми в цьому сезоні повинні мати не нижче 5-го місця, ось. 5-те, у гіршому випадку, не нижче 6-го. Інакше ця ідея, яка взагалі-то зараз реалізовується, і ті ресурси, які, так скажемо, необхідні для цього, і я займаюся цими ресурсами, тоді це все – виконатий час і виконаті гроші. Якби у мене не залишається вибору. Задача є задача. У принципі, на сьогоднішній момент, якби на нашу тренерську думку, команда, яка зараз знаходиться на сцені, вона сильніша, ніж та, що була навесні. А навесні, у весінній період, ми набрали очок, ну, увійшли до трійки команд найкращих команд чемпіонату саме по весінньому періоду. Йшли якби на першому, потім перемістилися на друге, по кінцівці на третє. Тому я вважаю, що ця команда при цьому підборі футболістів реально може це зробити. Цього міжсезоння склад команди змінився. Команду поповнили 10 нових футболістів. Новачкам вручили футболки та представили вболівальникам. У другої команди МФК «Миколаїв» задачі на сезон дещо інші. Перш за все, цілі і задачі у другої команди – це виховання і підготовка резервів для першої команди. Надання ігрового часу футболістам першої команди, які після травми, дискваліфікації, мають мало ігрового часу. Тому ці цілі ми досягаємо. Сезон 2018-2019 розпочнеться для команди Руслана Забранського 21 липня. На центральному міському стадіоні «Корабели» прийматимуть київську «Оболонь Бровар». Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Про ці та інші події більш докладно дивіться о 19-й годині. Тоді й побачимось.